День захисту дітей далеко від дому, однак з новими друзями, щасливими посмішками та навіть в'язаними ангелами. На Прикарпатті для вимушених переселенців у перший день літа зробили свято, аби ті, хто втікав від жахів війни, хоча б на кілька хвилин відволіклися від пережитого. Тут добре, тут все гарно. На тренажері там граюсь. З кінця неділі запишуть мене на футбол, на тхе-кван-до хожу. Олексію 8. На Прикарпаття хлопчик разом із сім'єю переїхав із Костянтинівки. Він один із 6 дітей пані Ольги, яким тут довелося звикати до нового життя. Діти адаптувалися завдяки тому, що вони весь час чимось зайняті. Місцева школа, ми проживаємо на Залуквії, всі педагоги, всі діти огорнули їх такою увагою. Прийняли їх як таке враження, що ми знайомі були вже декілька років. А от Юліана з чоловіком Олександром та 10 дітьми переїхали із Краматорська. З рідного міста, пригадує жінка, не виїжджали до 16 березня. Ми довго не чекали там, як тільки ми зрозуміли, що починається близько до нас, ми вивезли дітей, бо так вони нічого не чули, бо саме важливе – це психологічний стан якраз наших дітей, щоб вони нічого не чули і раділи життю. Наразі до Галича від війни втекло близько 700 дітей. Від початку березня ця цифра, кажуть місцеві чиновники, майже не змінюється. Хтось повертається на уже деокуповані території, інші приїжджають із гарячих точок. Дітки тут, вже деякі з них і галичанами стали. У нас є такі сім'ї багатодітні, які навіть планують тут залишитися, які з Донецької області приїхали. Ми, скажімо так, розуміємо, що діти таке жахіття пережили, що доросла, не кожна людина це переживе, і ми зобов'язані прикладати максимум зусиль для того, щоб вони все ж таки пам'ятали, що вони діти. Діти – це наша надія, це наше майбутнє, і ми маємо їх захищати, підтримувати та розвивати. Діти завжди є діти, і їх психологічне відновлення дуже важливе для всіх нас. Більшість дітей через пережите жахіття мають психологічні травми. Діти можуть плакати, діти можуть замикатися в собі. Часто так є, що дитина не може висловити той біль, який в неї в душі. Основні проблеми, з якими ми стикаємося у своїй роботі з дітками, це порушення сну, проблеми адаптації до нових умов життя. Тож, аби малеча хоч на деякий час відволіклась від думок після пережитого, їм влаштували свято. Робимо такі ангели миру, такі символічні. Підібрали такі сині-жовті кольори, якраз щоб були цей. І ось такого починаємо робити ангелочка. Дітки вже почали, а я ось завершую. Малювали на асфальті, співали, танцювали та вчились розписувати пряники. Я хочу намалювати прапор України, схоже на зразку, тільки написати щось замість «Слава Україні», щось інше. А наостанок посадили символічне дерево миру. Такий же захід волонтери провели й у долині.